Історичний роман, розповідь про еротичні стосунки двох жінок і любовний трикутник. Рубрика «Бестселер» радить роман Софії Андрухович. Вона писала його для себе, а виявилося для усіх шанувальників її творчості. Роман «Фелікс Австрія» став книгою року BBC і одразу потрапив у топ-продажів. Читачів захоплюють оригінальний стиль і яскраві характери героїв. Будинок виростає з землі, мов величезна слимакова мушля, яку відкопуєш на городі. Будівля ніби і прямокутної форми, але завдяки нечітким хвилястим формам та опуклостям справляє враження відображеної в кривому дзеркалі. Під комірцями черепичних піддаш видовжені вузькі віконця і схожі на вишивку візерунки з дрібних лискучих керамічних кахель. З перших рядків авторка заманює читача у такий собі казковий і водночас реальний світ героїв книги «Фелікс Австрія». Софія Андрухович повільно то солодко проводить нас вулицями старовинного Станіславова, нинішнього Івано-Франківська, та запрошує в сім'ю головних героїнь – Стевки й Аделі. Перегортаючи сторінки книги, ти ніби відчуваєш аромати страв, якими смакують персонажі, відчуваєш краплю дощу і торкаєшся мильних бульбашок. Літературознавець Тамара Гундорова зізнається, на неї «Фелікс Австрія» вплинув як заспокійний кіловий еліксир. Ти починаєш врешті-решт може цінувати і навіть заздрити тому, як легко, неквапливо, з нанизуванням цих різних назв, деталей одягу, якогось там страв різних, там, скажімо, якогось начиння кухонного і так далі, як сплетінням оцих слів, як розгортається така мова. Це нібито спротив нашому часу, де ми всі біжимо і не знати, куди біжимо. Події в романі згортаються на початку 20-го століття в Галичині, яка входила до Австро-Угорщини. Софія Андрухович дослідила багато архівної літератури. У відтворенні подій того часу їй допомагали монографії, старі газети, насамперед «Кур'єр» Станіславовський, книги про тодішню моду та кулінарію. Мова роману також цікава і несучасна. Мова, насправді, значною мірою вже якось інтуїтивно в мені існувала. Я її знала з дитинства. Але також читала, по-перше, польською мовою, тому там багато полонізмів. Роман «Фелікс Австрія» став книгою року від BBC і одразу потрапив у топ-продажів. Читачів захоплюють оригінальний стиль і яскраві характери героїв. Роман достатньо ліричний і добрий. От, ну, після його прочитання якось такий він як бальзам на душу, можна сказати. Софія Андрухович хотіла написати щось для себе непритаманне і захопливе, і їй це вдалося. «Фелікс Австрія» – це історичний роман і розповідь про еротичні стосунки двох жінок і, звісно, про любовний трикутник. Оксана Ярмак, Євген Задоя, Максим Флут, «Факти», ICTV.